сьогодні о півночі. Вона ідеальна дівчина. Він безбашенний бешкетник. Малявко! Так, ти. Історія, що могла не статися. Ти ж уся у лайні. Не дивись! Який мені з цього зиск? Брехливий негідник. Твої відкриті вуста благали про поцілунок. Та всупереч усьому. Це стається з кожним. Немов щось клацає. Ти розумієш, що з цієї миті усе зміниться. Що будемо робити завтра? Кудись поїдемо. І навіть якщо вони цього не помічають... Стривай, не треба. Обставини зовсім не на їхню користь. Я ж сказала ні. Прийшла подивитись перегони? Я не знала, що ти тут будеш. Аче, візьми мене! Давай! Бідолашна, думала, він пообіцяє тобі вічне кохання? Чому ти поводишся, немов не моя дочка? Погляньте на нього. Вирішив побитись. Аче, не треба! Якщо й далі так поводитимося, ми розстанемось. Гаразд, я змінюсь. Ми не повинні розставатися. Хочеш, я буду першим. І останнім. Не смійся. Бабі, не напружуй таз. Усе вже змінилось. І вже ніколи не буде, як колись. Маріо Касас. Марія Вельверде. Я щаслива. А я ще щасливіший. Наскільки? На 3 метри вище неба. 3 метри над рівнем неба. Сьогодні о півночі.